Дуже круто. Які ваші враження були? Як це відчувалося? Та думки були погані. Чого? Не хочу я про це казати. І Красний Лиман. Зранку ми їздили в Донецьк. На 8 годину ранку. Тобто, щоб поверталися додому, ввечері ми їздили. Або, щоб доїхати до Донецька. Одним днем туди-сюди? Або Червоний Лиман, або... Теж так само. У мене пробігли мурахи, я просто подумала про цей шлях від людей, які там, наприклад, не мали достатньо знань. Вітаю, друзі! Зовсім нещодавно закінчилися паралімпійські змагання. Збірна України привезла більше, ніж 90 медалей. І серед тих, хто показав крутезні результати, були і наші слов'янці, яких тренують Андрій і Світлана Казначеєви. І сьогодні ми говоритимемо з ними. Добрий день! Добрий день! Я почну з того, що зазвичай же ж постійно про змагання, про результати мені наразі більше цікавіше ваш шлях. І я хочу почати саме з того моменту, як прийшли до тренування, як прийшли саме до плавання. Ось трошки ввести в курс справи, як розвивалася ваша кар'єра. Тобто нашу історію? Так, да, саме ваша. Ну це було в далекому 97-му році. Ми працювали вчителями, звичайними вчителями в школі. У школі-інтернаті для сліпих та слабовидящих дітей нам запропонували вести якусь роботу додатково. Так сталося, що ми взяли легку атлетику та плавання. Згодом, десь через півроку, у нас вже були деякі вихованці, які могли достойно представляти наш інтернат на чемпіонаті Донецької області з плавання. І ми поїхали до Макіївка, виступили там, і нам наш центр, регіональний центр «Інваспорт» запропонував працювати вже на платні тренерами. Тренерами. Тоді все і почалося. І це сталося 1 квітня 98-го року. От 1 квітня ми працюємо. А ви у плаванні саме займалися до того плаванням, чи ну мали до того відношення? Я займалася плаванням, я займався легкою атлетикою та триатлоном. Ну тобто почалося все з маленького гуртка, да, ось в школі. Ви хотіли додати? Да, навіть не гурток, а якщо ти пам'ятаєш, коли він працював вчителем ЛФК, да, йому запропонували, треба було від школи виставити декілька дітей на змагання. І в рамках цього нам запропонували тричі на тиждень займатися в басейні. Да, там, і після цього діти поїхали на змагання. Ось. І, зовсім маленький да, період. Там, щось біля місяця було. І ось, після цього виступу вже, тоді вже йому запропонували роботу, а пізніше і мені. Якщо говорити про подальші там якісь досягнення, продовжили займатися з дітками, як до вас зверталися? Через школу слабозорих дітей, чи просто батьки приводили? Як взагалі ось це все закрутилося, розвиватися почало? Ну, загалом ми брали дітей з інтернату. Але були і діти, які не вчаться в інтернаті. Це, наприклад, у нас був Андрій Калина, який також 98-го року прийшов до нас тренуватися. Була така Волкова Юлія, яка вчилася також в школі, а потім у ліцеї. Ну і так потроху-потроху дізнаючись, да, про те, що є такі заняття, проводили дітей, правильно? Наскільки важко було займатися з дітками, які мають ось якісь вади? Було цікаво, я думаю, більш цікаво, ніж важко. В нас знань не було, одразу кажу, що наш університет на той момент не давав таких знань. То шукали ми книжки, шукали весь необхідний матеріал. Ну, інтернету також не було. Ну, були там у нас збори в Одесі, були збори у Миколаєві, і там я звідтіля привозив книжки. Більш покладалися на свій досвід і на досвід тих людей, які поруч працювали, більш досвідчених тренерів. І зараз теж так само. У мене пробігли мурахи, я просто подумала про цей шлях від людей, які там, наприклад, не мали достатньо знань і шукали книжки, до людей, які по факту виховали там чемпіонів паралімпійських змагань. Ну, тобто
Це реально прям розвиток такий. Можете згадати якісь свої найперші змагання, ось якими прям дуже-дуже пишалися і вважали, що ось це прям дуже круте досягнення? Ну, дуже круте досягнення у нас вже сталося до 2000 року. Це була моя перша паралімпіада у Сідні, Австралія. І ми звідтіля привезли, у мене був лише один представник Слов'янська, це був Олександр Маченко. От, і він привез золоту медаль, виграв. До речі, йому ще не було 15. Йому було 14 років. Не повні 15, скажімо так. І він дуже гідно виступив. Його взяли до команди як члена естафетної команди. Тобто він в особистому заліку він не претендував ні на що. А саме тоді естафетна команда наша зайняла четверте місце, а Сашко в особистому заліку на дистанції 100 метрів брасом привіз золото. Тоді у нас взагалі було три медалі на всю країну в плаванні. Дуже круто. Які ваші враження були? Як це відчувалося? Та думки були погані. Чого? Не хочу я про це казати. Перше, взагалі, на свій сором, я зрозумів, що я подумав про те, що я заробив гроші. Обіцяні ті, що нам обіцяли напередодні поїздки. І так сталося, що ми ті гроші чекали десь біля 2 років. Сильно. Це, мабуть, була помилка. Не можна так думати. Тому більше ми взагалі нікого не думали про гроші. Ну, звичайно, були в захваті. Це була така новина. Нікому не вірили, що так могло статися. Для нас тоді були складні роки. Ми працювали на півставки, у нас було у Світлани і у мене, і ми, Даня був малий ще, не було грошей зовсім. Рук було дитині, так. Ми десь отримали там по 20, по 28 навіть гривень було за місяць. Така зарплата була. І за ними треба було їхати до Донецька. Так, ще їздили за ними до Донецька, ще не було на карток, нічого не було. І це так тривало ще майже 2 роки. Сильно. Що вас надихало продовжувати займатися? Ви кажете, не дуже багато грошей приносила безпосередньо сама робота ось вас як тренерів. Що надихало займатися? Не кинути там, наприклад, піти в щось, що більше доходу приносить? Альтернативи не було. Не було. На той момент. Ніде було працювати. І до нас тягнулись діти. Якщо була б альтернатива бути там директором банку або тренером, я б зробив вірний вибір, але було так. Треба було. І була вже зацікавленість, і вже хотілося самі собі довести, що це було не випадково, що ми зможемо ще взяти дітей і довести їх до висотою. До такого рівня, да. Дуже хотілося. І наступна Олімпіада вже була у Греції в 2004 році. І там вже набагато більше було представників нашого славного міста Слов'янська. Всі були з медалями. На той момент вже була Волкова Юлія, був Калина Андрій зі своїми світовими рекордами. Машенко Олександр також тоді встановлював світові рекорди. І у нас був вже Віктор Смірнов. Для нього взагалі ця паралімпіада була апогея, апофеозу. Він 7 медалей привіз, з них 5 було золотих, срібло і бронза. І отримав зірку героя від Кучми. Да. І ще був Кліпарт Сергій. Кліпарт Сергій також, він привіз 3 медалі, 2 золота, срібло. Тобто у нас була така продуктивна. На той момент ми довели собі, що це було не випадково. Круто. Тому що багато хто казав, що один спортсмен, та то випадковість. Таке, да, випадковість. Ні, не випадково було. Слухайте, наразі про слов'янських плавців, про паралімпійців знають, напевно, всюди. Ми намагаємося також розказувати, Слов'янськ пишається. Можете розказати на вашу думку, чому ось так? Чому ось так досягнення пішли? Це симбіоз
вашої віри, довіри. Одностайно, це, щоб так склалося, це має бути парад планет. Це і дитину треба знайти, і щоб база була, і тренер був, і батьки були. Батьки допомагали. Допомагали в цьому. Ну, хоча б не заважали. Ну, це дуже багато факторів має склатися, щоб підготувати чемпіона. На той момент в нас були малі діти. Це було дуже важко. Дуже. Нам дуже допомагали наші батьки. Тобто це дуже великий симбіоз, не тільки база, там тренерська робота. А бази у нас взагалі ніколи не було в Донецькій області, і ми тоді їздили десь 9 місяців на рік, ми були не вдома. Ми були або в Миколаїв, було, на той момент Євпаторія вже була. А якщо ми були вдома, то це був Донецьк і Красний зранку, Лиман. Зранку ми їздили в Донецьк, на 8 годину ранку. Тобто, щоб поверталися додому, ввечері ми їздили. Щоб або, доїхати або до Донецька. Так, одним днем туди-сюди? Або Червоний Лиман, або Соледар. А вечірнє тренування було чи Соледар, чи Червоний? Як у вас терпіння вистачало? Ось так. Якщо говорити безпосередньо про тренування, ось ви працюєте з дітьми, з людьми з інвалідністю, да? Наскільки тренування відрізняється? Або може навіть не відрізняється, може можете описати, як взагалі воно відбувається? Ну, тобто ось приходить людина, там розминка, чи як воно все проходить? Так, як і у звичайних спортсменів. Взагалі там ми працюємо зі здоровими спортсменами. Ага, ага. Тобто і США ми також працюємо, є у нас вихованці. Але ж система підготовки, ну, вона має якісь там специфічність, вона має якісь свої моменти. Але загалом вона ніяк не відрізняється від підготовки до здорового спорту. І цим вони про це знають, що вони тренуються як здорові спортсмени. Це, напевно, мотивує, так. Надихає, і вони розуміють, що вони виконують ті ж самі вправи, ті ж самі навантаження, що і здоров'я діти. І це дає свої результати. А якщо говорити ось про тренування, я, наприклад, не знаю, як у басейнах тренуються, як це все відбувається. Ну ось, якщо там по чергах розказати. Ну, спочатку в сухому залі у нас йде розминка, вправи ОФП, потім в залежності від направленості, далі йдуть спеціальні вправи, да. А потім виходимо на воду, заново розминка вже в воді. Ну і так, як завжди. Різними стилями ж, так? Є основні завдання, різні відрізки, є праця над фізичними якостями. Все як у здорових. Ну, десь в середньому півтори години. Да, півтори години води або дві години, в залежності від періоду підготовки, етапу підготовки. Окей, давайте тоді обмежимося, да, до Паралімпіади, як готувалися. Так само. Ну, не збільшували кількість там занять там, чи. Якщо то був вже передзмагальний період, то вже. Також був великий обсяг роботи, але вже він був спрямований на більш там на швидкісну витривалість, швидкісно силову витривалість. Вже змагальний етап, це вже був у нас більше над швидкістю працювали. Ну, обсяг роботи був достатньо високий на кожному етапі. Скільки разів на тиждень приходила людина займатися до вас? Ну, ми використовуємо або 10, або 11. Тренувань на тиждень у воді. Ого. І мінімум 5 на залі, на сухому залі. Сухому залі. По факту кожен день. Ну, два рази в день на день. Ну, неділя у нас вихідний. Угу. Хто в цьому році з ваших вихованців брав участь в Паралімпіаді? У нас Віктор Смірнов, вже традиційно, це вже в нього п'ята паралімпійська. Витривалість, така випробуваність. П'ята паралімпіада. П'ята паралімпіада. Вперше був Трусов Андрій. Вперше був Дворський Юрій. Матла Ярина, яка також наша вихованка. Наскільки задоволені ось виступом? Ну, наполовину. Да. Не можна сказати, що ми не задоволені. Задоволені, ну, тренер працює на результат. Да. От результатами ми були не дуже задоволені.
Я вже на яке місце виведе той результат, це ж залежить від багато факторів. Багато від чого, так. Да. І насамперед від суперників залежить це. А нам дуже важливо побачити результат своєї роботи, результат спортсмена. За скільки проплив він? Це вже буде приємна несподіванка або там сюрпризом, якщо цей результат виведе на якесь там призове місце або перше місце. Але ж хочеться бачити результат. Тому що ми напрацювали, ми не завжди його бачили. Після Паралімпіади спортсмени наразі відпочивають, правильно? Так. Да. Вони дуже чекали цього. Скільки у них триватиме відпочинок і як далі? Десь місяць. До місяця. Місяць десь. Які зі змагань, неважливо, вони були там паралімпійські чи може якісь внутрішні, були найважчі і запам'яталися? Ось які давалися найважчі? Тут співпало все. Да? Ця паралімпіада дуже важка, дуже складна була, дуже брудна була, дуже непередбачувана. Саме ця паралімпіада. Вона була, ну, взагалі-то для нас вона саме невдала. Навіть з таким присмаком зчарування. Те, що можете розказати, що саме не сподобалося? Ну, багато факторів. Взагалі-то ми були в Токіо. Ми були бачили Олімпійський парк, Олімпійську віллідж. Все. Угу. Це строга ізоляція, це навіть не Олімпіада, а ковідіада, я б її назвав би. Це кожного дня тест, це 15 годин на добу в масці знаходитись. Це дуже важко. Це було дуже складно і дуже багато було у нас сюрпризів у наших вихованців в плані класифікації, що Смірнову клас сунули. Зрячих людей. Тобто він змагався з людьми, які бачать. Це була боротьба на рівних. Угу. Зовсім на рівних. Це наклало якийсь там свій відпечаток на його психологічний стан, на емоційний стан. І він розумів, що змагається з людьми, які бачать. А в нього в класі десь 3/4 це люди, які бачать. І загалом то можливості в них більше. Угу. Він психологічно не зібрався, він жодної своєї дистанції себе не реалізував зовсім. Угу. Але при цьому одну срібну ж привіз. Так, да. Ми дуже задоволені. Нам так хотілося, щоб він ж все ж таки показав те, що ми не робили. Він міг гораздо. Угу. Якщо ми подали там протести, подали ми там. Подали поляки, не тільки ми, подали бразильці. Вони це ж бачили, розуміли, що щось коїться. Не те, що такого що раніше було. Не було. Це було раніше 11 клас, в якому він змагається. Це був самий чесний, самий чистий клас. Угу. Там не було, скажімо так, якоїсь там упередженості, якоїсь там суб'єктивності. Ну, якщо людина не бачить, там то вона не було бачить. А зараз там більше суб'єктивності, і ми навіть бачимо там, ну, і корупційну складову навіть. Нічого собі. Ви заговорили за психологічний стан, да? Який взагалі психологічний стан у спортсменів, які їдуть на такі змагання? Як ви, можливо, налаштовуєте їх, підбадьорюєте? В кого як? Хто вперше їде, в того, мабуть, щось таке, якийсь піднесений, да? Схвильований, може, настрой. Його більш треба заспокоювати. А хто їде вже не перший раз, не на першу паралімпіаду, да, його навпаки треба розворушити. Кожного разу ти шукаєш якусь мотивацію, якусь там зацікавленість, чим стимулювати його. Взагалі-то кажуть, якщо спортсмен не нервує, такий самовпевнений, це дуже гарно. Спокійний. Але ж це не дуже гарно. Взагалі-то він нічого не покаже, ніякого результату. Потрібен адреналін. Да. Спортсмен має хвилюватися. Але ж це хвилювання не повинно переростати, переходити там в мандраж такий, що він виграє повністю і приходить до старту пустий. Тобто це ця така середина, яка має бути, і це саме емоційна така складова психологічної підготовки спортсмена до старту, яка має відбутися вірно. Якщо буде через міри погано, якщо не буде,
також погано. Ось за це хотіла запитати. Усі спортсмени, які їдуть на Паралімпіаду, отримують якісь кошти, чи лише по виграшу? Ні, тільки перше, друге, третє місце. Ага. А поїздка відбувається за кошти чиї? Держава. Вона повністю фінансується державою. І підготовка теж повністю. Українським центром «Інваспорт» – це єдині наші спонсори, більше немає нічого. І виходить, що спортсмени, які поїхали, але не посіли там, наприклад, третє, друге, перше місце, вони нічого не отримують, так? Да? Ну, отримують дуже багато вражень. Ну чому? З цього разу? Цього разу було дуже багато таких цікавих сувенірів підготували японці. Ну, наприклад, кожен з учасників, кожен спортсмен отримав преміум телефон, смартфон. Це мінімум було Samsung 21S. І Asics подарували кожному спортсмену кросівки. В нас місто віддячило спортсменам. Це дуже, да, дуже було стипендії ці, да? Ну, стипендії не знаю, а одноразову допомогу. Ну, було дуже приємно, що її отримали навіть ті спортсмени, які не здобули медалі. Ну, саме Дворський наш отримав, саме я скажу ще за каюду. Він був дуже задоволений. Його четверте місце, але ж підтримало його. Нам, ми, звичайно, дуже вдячні. Взагалі, до речі, як місто підтримує там виїзди на там внутрішні якісь змагання? Чи це все фінансує саме обласний цей ваш центр? Обласний центр і український центр фінансує. Місто нам, ми отримуємо безкоштовні заняття в басейні. Це вже багато для нашого міста. Ми дуже задоволені цим, що ми досі... Вас нагороджували на День міста, я бачила. Взагалі, які у вас плани як тренерів на майбутнє? Скільки плануєте продовжувати саме в цьому руслі працювати? Можливо, щось змінити або щось хочеться? Можливо, мрії якісь такі тренерські саме? Та мрії постійно є. Ще минулої Паралімпіади були мрії закінчити з цим, коли з Ріо поверталися. Зараз такі ж мрії, що вже треба сидіти вдома, що треба, ну, що вже немає сили ні в тому віці, щоб до 9 місяців на рік бути поза домом. Це дуже важко. Важко. Да. І ось зараз такого спустошення, як після цієї Паралімпіади, у нас ще не було. Ми розуміємо, що є резерв, є діти, які там сподіваються на нас і покладають саме на нас. Тільки це і якось свої підтримує. Там сподівання на подальші результати. Все, що буде від нас залежати, будемо робити.